Марія на зустріч літераторів приїхала із Вінниччини. Каже, поезії присвячує увесь вільний час, тож має чимало робіт, якими може поділитися із однодумцями. Пишу виключно любовну лірику. Не знаю, чомусь ця тематика мені найближча. Пробувала патріотично, інші жанри, але якось якісні твори в інших жанрах не можу представити. Я молода мама, тому всі плани, які в мене були, то змінилися, і кардинально життя змінилося, але це якось мене надихнуло на те, щоб писати більше. Інша учасниця молодого дебюту Марія Клопотюк ще студентка. В майбутньому збирається працювати вчителем та з літературною діяльністю не прощатиметься. Нещодавно вона стала переможницею міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Я пишу прозу, пробую себе в різних жанрах. На ось сьогодні я представлю такий жанр, як арабески. Я цей жанр позичила від майстра цього жанру Миколи Хвильового. Я пишу більше в психологічному напряму, тому я розкриваю у своїх творах емоції, почуття людей, їхній вибір, коли вони попадають в деякі кризові ситуації, нелегкі ситуації, як вони їх вирішують. А Сашко Пшеничний пише у жанрі фантастики. На будь-який смак, для будь-якого віку. Саме таких представників літературної молоді Хмельниччини другий рік поспіль збирає молодий дебют. Проводять захід традиційно у Центральній міській бібліотеці. Молодші автори більше пишуть прозу, і більше пишуть фантастичну і пригодницьку прозу. Автори, які досягнули вже такого віку, десь 18-20 років, це більше любовна лірика. Ось. І дуже багато патріотичної поезії, дуже багато. Це те, що актуально, тому і на популяризацію української мови, на об'єднання. Будь-хто взяти участі у заході не може, є певні вимоги до учасників. Дізнатися про них можна, звернувшись до бібліотеки. Лікарів. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».